Вітаю! Це «Літопис незламності» і мене звуть Яна Степанковська. Сьогодні у нас в гостях Валерій Дорошкін, доктор психологічних наук, психотерапевт, автор книжок та керівник проєкту «Психологи на війні». Вітаю вас, пане Валерій! Добрий день, Ян! Розкажіть, будь ласка, про ініціативу «Психологи на війні». Ви з нуля створювали цю організацію? Чи було якесь певне підґрунтя для неї до повномасштабного вторгнення? Можливо, були у вашій команді, наприклад, психологи, які працювали до повномасштабного вторгнення з переселенцями з Донеччини, Луганщини, Криму? Чи все доводилося створювати з нуля? Ну, Яна, ви кожним питанням мене все далі і далі в такому історичному плані відкидуєте, тому що я, по-перше, сам переселенець. В 2014 році я приїхав з Криму, приїхав до Києва. Тому ця тема взагалі мені знайома по своїм власним переживанням. І це і моя власна історія теж. А по-друге, я раніше працював до 2022 року, працював в Інституті підготовки кадрів Держслужби зайнятості України. І там багато просто цих тем, пов'язаних з переселенцями, тому що вони всі, ну більшість з них, хто приїжджав до різних областей України, вони ставали на облік в центрі зайнятості. І так, ну, тим чи іншим чином ми там їх вивчали. Я працював на кафедрі психології, там їх психологічні феномени. Але це все ж таки була така психологія під час таких, ну, умовно мирних часів. Хоча я зараз абсолютно поділяю таку думку, що війна почалася набагато раніше, ніж повномасштабне вторгнення. Тим не менш, у нас ми все ж таки і не відчували, що таке справжня війна. І, ну, я маю на увазі людей, які тут от жили в таких областях, які не стикалися безпосередньо там з лінією фронту, де яка була на сході. Але коли вже почалася війна, оце був дуже такий значний виклик особисто для мене, тому що я, ну, спочатку не знав, що робити. І у мене була моя така щотижнева практика психотерапевтична. Більшість моїх клієнтів вже на той момент вони жили десь за кордоном, тому ця психотерапія не переривалася, я там продовжував працювати з будинку. І це мене якби допомогло мені стабілізуватися. А далі у нас в рамках Національної психологічної асоціації виникла психоаналітичного дивізіону, виникла така ініціатива. Ми проводили групи контейнери, так звані, для всіх бажаючих. Хто хотів, могли доєднатися до цих груп. Це почалося з березня 23-го року. Десь, я думаю, що минуло, ну, може, там 2 тижні, як тривала війна, і після цього ми вже почали робити ці групи-контейнери і працювали з людьми, там було багато психологів, психотерапевтів, працювали з тим, як вони взагалі відчували, що з ними відбувалося. Були люди, які переїхали кудись, там, наприклад, на захід України, були хто за кордон переїхав вже на той момент. Ну, так от ми потрохи-потрохи працювали, а далі, от знаєте, така схвильованість, таке, ну, безпокійство, знаєте, в мене було, я не міг заспокоїти себе стандартними процедурами життя, стандартними методами життя. Мені хотілося щось робити. І виникла ініціатива, все ж таки, особливо після того, як відкрили територію Київської області, можна було її відвідати, там, це я не пам'ятаю, 3 квітня було чи 4, ми туди поїхали, побачили, на той момент ще були оці вулиці з військовою технікою, людей побачили, які там, в якому стані вони знаходилися. І потрохи це оформилось в ідею, що треба створювати такі мобільні психологічні бригади, їздити і працювати з цими людьми, щоб не дати травмі, яка з ними відбулася, психологічні, не ті, ну, фізичні травми, да, але і психологічні травми, щоб не дати провалитися кудись глибоко в душу, де люди просто надали б перевагу забути це, а не виговорити все це. І от так ми потрохи зібрали людей, почали працювати. У нас зараз в команді 35 людей. Це люди, які з вами працювали раніше, так? З якими ви були знайомі? Як ви відбирали взагалі? Там просто історія була така у нас, що тому що це, по-перше, волонтерська робота,
По-друге, це робота пов'язана, ну, на той час ще була з небезпекою, коли ми створювали проєкт, це був травень, а почали працювати ми з серпня. Але в травні, коли ми створювали сам проєкт, ще була оця мінна небезпека, там, ну, багато, да, от таких хвилювань з приводу того, як ми навіть будемо відвідувати людей на їх території. Ну, ніхто про це не знав, тому я не брав таку от відповідальність, щоб запросити своїх знайомих, і якщо б з ними з кимось щось трапилося, це, ну, певні, ризики. Да, певні такі морально-етичні переживання у мене були. Тому я просто дав об'яву на Фейсбуці і запросив всіх бажаючих, хто хоче, описав умови, як все це буде, як це передбачено. Ну і відгукнулась велика кількість людей. Після цього я вже там відбирав. А скажіть, будь ласка, як люди, до яких ви приїжджали, чи готові вони були говорити? Тому що, як я дивлюся з власної, там, з власних спостережень, люди не дуже у нас відкриті до психотерапевтів, вони можуть досить скептично ставитися до цієї допомоги. Тобто, якщо їм здається, що все нормально, то значить, чого його звертатися, так? Чи вдалося вам переконати людей у тому, що їм потрібна ця допомога? Чи готові вони були говорити? Ну, от всі ці такі сумніви, які ви зараз розказуєте, були у нас теж. І от ми там перед тим, як почати вже робити ці виїзди, ми таких називали мобільно-психологічні бригади, було багато сумнівів. По-перше, самий головний опір був пов'язаний з тим, що психотерапевт, ну, частіше він працює в кабінеті. Він по вулицям не ходить, нікого не заманює, не кличе, там, що вільна каса, працює терапевт, приходьте. Так не буває. Це був достатній такий опір у людей, це у нас такий був тренінг, ми обговорювали, як ми взагалі це будемо робити. Для цього ми навіть дві посади додаткові ввели. В кожній мобільній бригаді був лікар, сімейний лікар і соціальний працівник. Сімейний лікар, він роздавав безкоштовні ліки, і була така ідея, що люди будуть в першу чергу приходити до лікарів і залишатися у психотерапевтів. Це реально працююча ідея, і ми так, ну, багато хто дійсно приходив за безкоштовними ліками, тим більше, що ми перед тим, як приїжджати, ми працювали з місцевими чатами, давали такі об'яви, що можна буде прийти, проконсультуватися. На той час, коли ми почали ще, і лікарні не так працювали в цих деокупованих територіях. Це один момент. Другий момент – соціальні працівники, їх входили з буклетами, і вони там щось роздавали, теж так, якби не терапевти це робили. Але все це виявилося, все ж таки, наші такі сумніви, вони пов'язані з мирним життям. Насправді, в мирні часи дуже важко, ну, якщо ми зараз вийдемо в Києві на вулицю і скажемо, тут працює терапевт безкоштовно, давайте до нього. То більшість буде просто йти по своїх справах, ну, посміхатися, дивуватися, думати, що це щось, ну, якась найменш нестандартна ситуація. Але на цих територіях все було іншим чином. Люди настільки були переповнені травматичним досвідом, що ми заходили, не просто зверталися до людей на вулиці, а заходили, наприклад, в сільську раду, в міську раду, на от, там, Макарові, я не знаю, в Бородянці, там, в різних таких місцях, Озера, там, ну, всюди, де ми були, в Гостомелі. Там, і ми 27, якщо я не помиляюсь, пунктів відвідали, Київською областю їздили. То навіть в таких місцях люди, до яких ми зверталися, допоможіть нам когось знайти, ну, ми там приїдемо за тиждень до вас, люди починали самі, ми їх не просили про це, розказувати про свої переживання, хто залишався з них. У них не могли себе стримати, розказували, ну, те, що в терапії такі інтимні подробиці психологічного життя. Терапії дуже часто, коли людина приходить, вона все ж таки ще перевіряє терапевта, чи може я довіряти, чи може я почати розказувати. Тут вони нас бачать перший раз, починають розказувати, плачуть,
сльози йшли, всі там почервоні, всі зі всіма фізичними реакціями. І це було, ну як я собі це пояснював, що це настільки був травматичний і такий сильний досвід, така травма, яку люди самостійно не можуть її опанувати. І це, знаєте, як людина, яка потрапить, я не знаю, в якусь важку, там, я не знаю, ДТП чи щось, вона може криком кричати «допоможіть». І от ці люди криком кричали «допоможіть». Це прямо як фон було. І цікаво, до речі, що зараз це дуже сильно змінилося. І вже навіть коли ми їздили в січні, в лютому, то такого було набагато менше. Все ж таки пройшов час. І люди вже не про окупацію кажуть. Залишається цей досвід. Він все одно травматичний. Все одно ми його не пережили ще. Не загоїлися ці травми психічні. Але вже говорять там про там, якісь до нашої влади, там, наприклад, що там не віднов... ці будинки нам ніхто не побудував, там модульні містечки. Ми продовжуємо жити, хоча нам обіцяли, що це буде тривати там 2 місяці. Це вже таки більш буде не справа. І це свідчить про те, що потрохи загоєння відбувається. А чи може це загоєння відбуватися саме по собі? Чи все ж таки допомога психотерапевта важлива? Да, от якщо по собі, то це буде, знаєте, є такий медичний термін, як інфільтрат. Щось потрапило в тіло, воно зі всіх боків, знаєте, тканиною якби обросло, але нічого, це продовжує болити, до цього не можна доторкатися, людина це буде оберігати і буде носити в себе як такий, ну, груз такий, знаєте, важкий груз, і вона не буде знати, що з цим робити. І це буде багато сил, таких внутрішніх ресурсів, які пов'язані з тим, щоб таку, знаєте, профілактику робити, якби, щоб не було запалень ніяких психічних. От багато сил буде на це витрачатися. Так, тому терапія тут якраз, ну, і проявила себе, і показала, що... Ну, це не зовсім психотерапія була, це скоріше кризова допомога, тому що ми не працювали, це ж не, там, знаєте, не роками ми працювали з цими людьми. Це було переважно 1, 2, 3, 4 зустрічі максимум. А потім ми давали людям можливість звертатися вже на телефони довіри. Зараз, ну, добре, що у нас багато є таких, ну, організацій громадських, які надають психологічну допомогу вже за, по, там, за телефоном довіри. Я спілкувалася з працівницею організації, яка займається допомогою сім'ям полонених. І вона розповідала, що зі своєї практики стикалася з такою проблемою, що зараз дуже багато людей називають себе психологами, пропонують свою допомогу, але вони закінчили якісь там курси. Чи потрібно обов'язково психологу закінчувати вищий навчальний заклад? Чи може бути курсів цих достатньо? І як взагалі вибрати для себе психолога, щоб він міг надати якісну допомогу? Ну, це психолог, взагалі, та освіта передбачає вищу освіту, ну, так, психологічну. Ну, наприклад, ми працювали, у нас були, ми працювали з певними фондами, вони нам додавали гроші, наприклад, на той же транспорт. Ми, да, брали, нас там возили транспортом, ще там якісь були моменти. І вони казали, що тому що це фонд, він теж відповідає, він, ми в колаборації працювали, то ми навіть збирали резюме з, там, зі всіма підтвердженнями освіти людей, які працювали у нас в проєкті. Тому що там, якщо це лікар, то він має, ну, обов'язково мати медичну освіту, там, психолог, психологічну. Тут мова йде про те, що, по-перше, це освіта вища, ну, повинна так бути. По-друге, психолог – це не просто людина, яка має вищу освіту. Це буде психолог. Якщо він збирається працювати як кризовий психолог або психотерапевт, це додаткова освіта. І вона пов'язана не тільки зі знаннями і там уміннями, якими може людина опанувати, це пов'язано ще з формуванням психологічної ідентичності. А ідентичність,
щоб створити, якби сформувати, виховати в собі ідентичність, це займає певний час. Це не за 3 тижні не сформуєш, не за 3 місяці. І якщо людина от закінчила якісь там короткотривалі курси, де пообіцяли, я не знаю, психологічну освіту, то її буде потім заносити будь-куди, тому що вона умовних немає от якорів. Основи немає. Да, такої, да, основи, яка її просто стримує від тиску, навіть звичайної комунікації з іншою людиною. Тому краще мати освіту. Це обов'язково. Це один момент. А як обирати для себе? По-перше, коли людина приходить до психотерапевта, до психолога, вона просто це абсолютно нормально. Якщо вона спитає, чи є у вас освіта, чи де ви навчалися, і чи є ви в реєстрі якоїсь організації. У нас зараз створено багато громадських організацій, які працюють під парасолькою інтернаціональних різних організацій. От, якщо людина є в реєстрі, там можна побачити, хто вона, то це вже гарантія певна. Психотерапевт має володіти певними якимось моральними якостями, так? Є ж моральний якийсь кодекс, так, для психотерапевтів. Як, за наявності у психотерапевта відповідного диплому, як ще визначити підходящого для себе спеціаліста? А як от людині зрозуміти, що от щось іде не так, і, можливо, їй варто змінити спеціаліста? Тут просто, по-перше, я, чесно кажучи, ніколи не бачив, щоб люди зверталися з вулиці. Це, знаєте, не такий кабінет, умовно, дентиста, де людина, яка відчуває потребу і гостру біль, може заскочити і сказати, що мені там, знаєте, зробіть, будь ласка, швидко там якусь пломбу, я піду собі. Все ж таки про терапевтів, а в більшості своєї питають. Інших, інших знайомих якихось там, і знайомі можуть порадити. Мені теж там пишуть мої знайомі. Просто є певні обмеження етичні, така етика психотерапії, що не можна працювати там зі знайомими, друзями, знайомих таких близьких, якщо мова йде, їх партнерами. Тому до мене звертаються, і я когось можу порадити. Це достатньо часто. І я думаю, що це велика кількість людей, хто вже таку культуру звернення до психотерапевта має, все одно людина така, шукає терапевта, вона може про нього щось почитати, спитати, хто до нього ходить. Дуже часто хтось порадив цю людину. От. А далі все залежить. Все ж таки, якщо людина... Тут просто є різні процеси в терапії. Якщо людина ходить, і вона... помічаю, що щось відбувається внутрішньо, знаєте, вона спирається на своє внутрішнє відчуття, і там щось відбувається з таким подвійним, якби, дном. Щось таке, що викликає, що це щось неправильно відбувається. От такому слід довіряти. І можна з кимось потім ще порадитися і перевірити, чи правильно, чи, знаєте, це валідізацію почуттів зробити. Чи правильно я сприймаю, що це щось недобре. Але в терапії є такі процеси, які пов'язані з так званим негативним перенесенням, коли людина може взагалі не сприймати терапевта, знецінювати його або її, але продовжує ходити і розуміє, що це процес, пов'язаний з терапевтичним пропрацюванням. І це нормально. Теж негативне почуття. Але там людина розуміє, що це не пов'язано з некоректною роботою. Це пов'язано з нашими стосунками, в які я вкладаю значний відсоток свого. От. І там вже пропрацювання. Тому тут, знаєте, треба, щоб розрізнити, треба ще вміти це розрізнити. Але в основному, орієнтуватися на свої якісь внутрішні відчуття. На свої внутрішні відчуття в будь-якому разі треба спиратися. Так. Чи не виникало у вас ідеї зафіксувати ці історії людей про те, як вони говорять про пережиту травму, оскільки цей досвід, який переживають українці, він в поганому сенсі слова є унікальним. І я думаю, що тут українським психотерапевтам є чим поділитися зі своїми закордонними колегами. Ми вже виступали цієї суботи в Вашингтоні по Zoom. 7 психотерапевтів українських, там велика кількість психоаналітиків американських,
була зібрана, і ми це, ну, це для мене, от, ну, я в психології достатньо давно, але це перший мій взагалі такий досвід, де українські психотерапевти навчали американських психотерапевтів, розказували свій досвід, як працювати. І вони зазвичай там вони нас, ну, нам там коментують, що як робити, радять, навчають, а це було абсолютно інше. Ми вже навчали, радили, як з цим працювати, коментували свій досвід, і вони погоджуються, що це абсолютно унікальна ситуація. Ну, перша унікальність така, що ми, хоча і перебуваємо в умовно захищеному місці, там Київ, я не знаю, Львів, Чернівці, будь-який Ужгород, але у нас нема не одного місця, яке повністю захищено. І якщо ми підемо на цю тактичну медицину, то нам скажуть, що будь-яке місце України, воно знаходиться в жовтій зоні. Це зона небезпеки, тому що ракета може потрапити в будь-яке місце. А це означає, що контакт зі смертю в будь-якому місці є. І це вже впливає на людей. Просто саме розуміння, що захищених місць немає, навіть якщо туди за весь час війни нічого не прилітало. Чи записували ви, фіксували інтерв'ю людей? Так, історії людей. З одного боку, це абсолютно психологічна робота і психотерапевтична. З іншого боку, це дуже класна можливість зараз історикам, і ми в колаборації з істориками працюємо, збирати такі усні історії, які допомагають наживо фіксувати досвід людей. І, по-перше, якщо брати от цей психологічний досвід, то є так звана зараз наративна психологія, нарація, наратив. Це про що? Що люди, коли ми живемо звичайним життям, ми пишемо свою звичайну історію подіями, які з нами відбуваються. Ми можемо прийти, я не знаю, після свого звичайного дня, розказати близьким, що у нас таке-то трапилося, я не знаю, батькам зателефонувати, або дітям, або партнерам, або самі собі. Нічого такого екстраординарного не відбувається. Коли щось екстраординарне, нам хочеться про це розказати більшої кількості людей, або ми розказуємо про це більш емоційно. А війна – це кожен день, кожну мить відбувається щось абсолютно екстраординарне. І коли накопічується така велика кількість екстраординарних подій, то вони просто переривають нашу нарацію. У нас вона стає рваною, ми не знаємо, як це, як про це розказати, ми починаємо цим жити, і воно, як тіло, розриває на шматки. Тому розказувати – це дуже важливий момент. Писати, записувати цей досвід, навіть в телефон, якщо людина не має бумаги або олівця, або олівцем записувати, або проговорювати собі, або проговорювати комусь. Це такий спосіб зв'язувати життя в його безперервності. Тому що якщо порушується безперервність, знаєте, екстра щось ординарне трапилося, я не можу це, ну, включити в своє звичайне життя, то це створює психічну небезпеку. Тому що у нас буде, знаєте, йти життя, перериватися на щось екстраординарне. Там я екстраординарний, тому що люди в екстраординарних подіях ведуть себе абсолютно іншим чином, ніж зазвичай, і вони дивуються собі. І це якби я тут екстраординарний, а потім я знову звичайний. І оця перервність, вона ламає особистість. Треба її промовляти, вимовляти, розказувати про це. Це психотерапевтична подія. А історична, останнє, то історична – це то, що от, в колаборації з істориками, представниками кафедри усної історії Київського національного університету, то вони кажуть, що унікальність цього досвіду в тому, що можна прямо зараз писати історію, спираючись на феноменологію людини, на те, що вона відчуває. Ну так, власне, чим ці історії свідчень цікаві, тим, що людина, після того, як пройшов певний час, після того, як вона пережила цю подію, вона сприймає її трохи інакше. Тобто не просто там розповідає голі факти, а пояснює для себе, чому і як. І це може бути не обов'язково її особистий досвід, а вже потім вона десь бере цю інформацію з якихось там, ну, засобів масової інформації, так,
І вона часом плутає цей особистий досвід і досвід, ну, про те, що вона десь там прочитала або побачила. Про що вона дізналася з так, звідки? А є, ви помічали, можливо, різницю, да, як людина описує подію, власне, після того, як вона одразу сталася, або ж, коли вже пройшов час, що вона якось трошки інакше її вже інтерпретує. От тут якраз, бачите, ви, коли ви кажете, що людина може розказати, чому це сталося зі мною, як це сталося і взагалі, що відбувається, і може все пояснювати, це вже вона пройшла тривалий час від події до опанування своїми емоціями, переживаннями і тої травми, яка відбулася. Насправді ще у нас триває таке велике питання, що взагалі відбулося, чому це відбулося, як це могло відбутися і що таке могло статися з цими умовними росіянами, що вони так себе продовжують поводити. Просто зараз, що нам допомагає вже відчувати себе більш впевненими, тому що ми все ж таки починаємо перемагати. В цій перемозі ми відчуваємо вже і впевненість, і ми починаємо, бо це нові такі почуття нас, знаєте, наповнюють. Ми починаємо пишатися собою. Все ж таки ми починаємо розуміти, що нас сприймають у світі як таких, знаєте, brave and courageous, таких бравих і сміливих, що ці почуття, вони просто такими стають опорними, на які людина може спиратися. І їй вже не так страшно спитати, а що тоді відбулося зі мною. Наприклад, там, ми працювали в Київській області, ця окупація тривала до кінця березня, початку квітня, місяць-півтора. І то помітно, наскільки це жахливий досвід, який бив безпосередньо, я це називаю, нарцисичну частину особистості. Цей досвід, який людську гідність, він настільки пригничував, що деякі люди перестали на якийсь час відчувати себе людьми. Чому? Якщо зі мною можна так поводитися, то хто я? Оце таке питання, воно дуже травматичне. Тому цікаво, що там, крім різної волонтерської допомоги, психотерапевтичної допомоги, у нас все ж таки там уряд працював, влада, якось їздили, багато чого на цих територіях відбувалося, і різні організації приїжджали. Ще є два моменти, які цим людям допомогли повернути людську гідність. І це навіть іноді смішно, але це правда. Це городи і тварини. Люди, коли вони почали знову працювати на городах, вони зрозуміли, що я все ж таки людина, якщо я можу чимось керувати, щось посіяти, щось потім зібрати. І це люди повертали себе буденність. І тварини, якщо я можу про когось піклуватися, то це все ж таки в мене щось є таке, що я пеклуюся, а не про мене. І оцей такий досвід, він повертав людську гідність, тому що були люди, які просто вони на якийсь час втрачають відчуття себе. І вони кажуть, скажіть мені, що я залишаюсь для вас людиною. Це от такий травматичний досвід. І що, який тут ще момент? Що коли людина перестає відчувати себе людиною, вона не може звернутися за допомогою, тому що вона не може відповісти, чи має я на це право. Чи допоможуть, а як до мене ставляться? І таке було, що, на жаль, таке було, що іноді в таких селах маленьких, з ким трапилась якась жахлива подія, то місцеві, її близькі, казали, що винна вона або він. Він порушив правила комендантської години. Да, там вони ж попередили, що якщо ти йдеш до блокпосту, то там за 200 метрів треба лягти на землю, підняти руки, ноги і сказати, у мене нічого немає. А він йшов собі спокійно і його розстріляли. Винний він. Або там на підвал кудись там. То от таке звинувачення, це звинувачення просто якби, воно має свою природу, чому так люди кажуть. Але коли так кажуть про людину, то вона все ж таки постраждала від окупантів, а потім страждає від того, що до неї так ставляться. Що їй не дають змогу повернути собі людськість і таке переживання людськості.
Тобто це, ну, це ж навіть не стосується там безпосередньо там окупації, там часто зараз можна почути, що от чому ви не виїжджаєте, навіть від друзів за кордону там. Ну, можна почути, да, там, що... Це, якщо б не було війни, такого б не було. Тому... А чому так люди кажуть? Це просто це, ну, війна створила колосальне напруження на суспільство. Угу. І в цьому, ну, коли напруження, то, знаєте, ми можемо будь-який взяти механічний пристрій, почати на нього, знаєте, прес такий, угу, давити на нього, і з нього почнуть вилітати різні деталі. Це під тиском. Часть людей, вони просто вилітають кудись за кордон і кажуть, слава Богу, мене викинуло, або я виїхав, або встиг виїхати раніше. І починають пояснювати, чому я тут. Це спосіб адаптуватися такий. Когось розплющило і нічого. Хтось викатився там ще якимось чином. А хтось, коли прес перестав вже подальше здавлювати, вони кажуть, можна було тут не знаходитися. Багато киян, я знаю, хто не виїжджав, і кажуть, а ну можна, і не треба було нікуди їхати. Але це все ж таки тому, можливо, тому люди кажуть, що вони не опинилися в цьому жахливому досвіді окупації. І от приклад Херсону, там іншим чином. Я знаю, ну, певну кількість людей, які були в Херсоні, і вони не радять, так би мовити, такий процес нікому. Знаходитися під окупацією рік. Ну, майже. Ну, не рік, там скільки у нас було менше, але... А є якісь поради, як спілкуватися з людьми, які пережили травматичний досвід? Є речі, які їм от просто не варто казати? Не варто казати, ну, що саме? У спілкуванні там, ну, нічого не переживай, все буде добре. Ну, це такі... Такі загальні фрази, ну, чи вони загальні, можуть... Що є, чи вони, ні, ну, я маю на увазі, так можна роздратувати людину, ну, так, що добре, якщо воно все ні, трати. Ну так, ну, вона, я, каже, власне, про це і кажу. Ну так, це ще ж більше може дратувати, коли там ти пережив якусь страшну подію, а тобі кажуть, ну не переживай. От я тут іншим чином, може, відповім. Давайте, от, дуже дивний для мене був момент, наприклад, який я трохи пізніше зрозумів вплив цього. От, наприклад, приїжджають психотерапевти, лікарі, волонтери кудись. І люди приходять і кажуть, що от ви там приїжджаєте, привезли, навіть коли речі якісь. От у нас вже все це є, всі ці продукти є, привезли б щось інше. І вони, коли щось інше привозять, вони кажуть, ну ви нам взагалі вже завалили нас їжу, але вже нам краще якісь речі. Наприклад, тут два моменти. З одного моменту це от ці всі дефіцити, якби люди закривають за допомогою цих речей. А з іншого боку, просто сама присутність інших людей, що про них ніхто не забуває, що туди їздять люди, їх підтримують, знаходяться поруч. Не обов'язково щось казати, можливо, просто знаходитися поруч. Це важливий момент. Чому? Що у великої кількості людей, які були в окупації, у них є така думка, що ми не виїхали, тому що не могли. От всі, хто змогли, вони виїхали і нас кинули ще. Угу. Нам ніхто не допоміг. Ми взагалі покинуті були. От спроможні, хто, у кого було все, угу, там, транспорт, гроші, мова якась там іноземна, вони поїхали. А коли вони дізнаються, що люди з транспортом, умовно, грошима і мовами залишилися теж, знаходилися поруч з ними. Просто це військова вдача, що до них не дійшла ця хвиля окупації. І вони, як тільки ці люди були звільнені, ці місця були звільнені, починають приїжджати, бути поруч, нікуди не їдуть і кажуть, що ми весь час були тут. Так сталося, що ми не потрапили під окупацію. Хоча ми були в сусідньому, умовно, селі або в Києві перебували. І от сама наявність людей, такий ефект, ну, соприсутствує він так, якби, наявність людей, вона дуже важлива. І тому іноді от така підтримка, не обов'язково щось казати. Казати треба або тоді, коли людина втрачає, знаєте, такий
стержень особистості, вона просто втратила і не може, у неї нема такого «я» дорослого, яке допоможе їй стабілізуватися. Тоді кризовий психолог там допомагає, що давайте, ну, буде тут і зараз він допомагає. От такі там техніки різні використовуються, заземлення, там, знаєте, привести до тями людину. В іншому моменті, коли людина вже вивозить все це, може, то там краще не давати такі поради, все буде добре, тому що це людина сприймає, як що від неї відмахнулося, і каже, не перевантажуй мене, тут і так недобре. Тут мені не добре. От у тебе, знаєте. Тому помовчати, іноді побути, поспівчувати, підтримати, ну, якось хоча б разом. Яким людям, власне, було легше пережити війну, пережити цю травму? Чи є якісь способи підготуватися до війни, наприклад, загартувати себе? Ну, тут насправді, що я для себе, знаєте, як відкриття, що війна, вона відкриває ресурси особистості і такі джерела живлення. Іноді нам здається, що це дуже сильна така особистість, а вона ламається. Тому що вона починає якби намагатися якось перемогти, зробити виклик в цій же самій окупації. Є такі, знаєте, ну, коли такі класні, сильні люди, на яких там спиралась громада в повсякденності, вони просто там гинули, тому що вони, ну, якби нескорено так вели себе. Їх помічали і розстрілювали, і все. І людина нічого не зробила такого. Вона просто сказала, що я взагалі вам не підкорюсь, не буду жити по вашим правилам. Є люди, які дуже сильні, але не витримували того, що їх, ну, от цього пригничення. Є навпаки сильні люди, які залишилися сильними. От діти. Саме такий простий приклад. Взагалі було багато дорослих і батьків не очікували, що саму велику підтримку вони отримують від своїх дітей, які могли сказати, що у мене все добре, про мене не хвилюйся, ти витримаєш. І діти ставали такими, знаєте, маленькими терапевтами для своїх батьків. І батьки починали спиратися на дітей. Відбулося миттєве дорослішання дітей. А чому так сталося? Тому що є такий досвід, коли діти кажуть, що відбувається, батьки кажуть, я не знаю. І діти кажуть тоді будемо, вони навіть не кажуть, вони просто, тоді ми будемо думати про це разом. І починають давати такі ідеї і такі емоції, які допомагають батькам. Вони кажуть, о, принаймні я за тебе вже не настільки відповідаю, ти такий дорослий. Або така доросла, починають спиратися на своїх дітей. І це неочікуваний абсолютно результат, що діти можуть бути під час війни більш стійкими до таких от... До потрясінь. Да. А чи не є це додатковим навантаженням на дитину, коли дорослий не пояснює їй, що відбувається, а дитина повинна сама якось зорієнтуватися? Є, але це ж тут, якщо ми будемо виходити з позиції, що це додаткове навантаження, так не можна робити. Просто це вже трапилося. Тут ми можемо просто, як, знаєте, спостерігати. Дуже часто так було, що батьки не мали ресурсів пояснити своїм дітям, що відбувається. І діти знаходили пояснення такі. Звісно, краще, коли батьки, знаєте, сильні, все можуть витримати і взагалі захистити дітей від цього, у тому числі від ракет і все таке. Але такий ефект всемогутності виявилося, що нам не притаманний. Ми не можемо захистити весь світ, знаєте, навіть нашу країну від цього. Тому вже відбувалося, як відбувалося, але можна сказати, що діти, не дивлячись ні на що, вони достатньо сильні, вони мають ресурс. І це я до чого зараз кажу, що це треба визнавати і, на мою думку, зараз просто вже діти, не всі, у деяких такого не відбулося. Але діти, які подорослішали, з ними вже треба і спілкуватися, поважаючи цю дорослість, яка у них трапилася. Не повертати їх знову в дитину, тому що це буде нечесно, що
коли нам було треба, ти був або ти була дорослою, а зараз повертайся знову в дитину і не будеш ні на що впливати. А як краще дітям пояснювати війну? Як краще це подати, щоб і не налякати дитину, але і в той же час пояснити, що відбувається? Ну, бачите, війна такий, ну, можна сказати, в певному сенсі чесний процес. Чому? Що його не приховаєш. Все, що відбувається, відбувається насправді. Тут важливий момент протистояти навіть не подіям. Події от вже такі, як от протистояти пропаганді, це важливо. От. Якщо от ви зараз задали питання, я згадав, якщо я не помиляюсь, неймовірна легкість буття чи якийсь інший фільм, де батько зі своїм сином опинився в концтаборі, і він якби показував, що все це така гра спеціальна. Ну, не знаю, як це вплине на дитину, коли вона подорослішає. Вона буде розуміти, що батько це робив заради неї. Але от тут от відчувати, що як я все це пропустив, це буде така провина, може бути, що я жив під час війни, я пропустив війну. То все ж таки, я думаю, що батькам треба пояснювати, що відбувається, настільки, наскільки вони це можуть пояснити. Не видумувати, не вигадувати зайвого. І якщо у батьків є ресурс давати дітям певну таку кількість оптимізму, то краще це давати. Ну, якщо немає ресурсу, то не можна дати те, чого людина не має. Хоча я за оптимізм особисто. А як не переплутати цей оптимізм, да, з байдужістю? Тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення, я для себе так розуміла, наприклад, що таке Росія, тому що я там читала новини про Донбас, що вони там роблять на Донеччині, Луганщині, окуповані, і там були вже свого роду концтабори, типу як ізоляція Донецька. І я так для себе думаю, що, можливо, це допомогло мені якось швидше зорієнтуватися, чому Росія так робить. Я просто бачила розгубленість людей, які жили там в своєму розумінні, да, там дружньо з Росією всі ці роки, там починається з 14-го року, і намагалася якось не помічати війну. Але ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, я бачила у них якесь певне розгублення. Чи це тільки моє спостереження, чи так воно Ні, і справді? Ні, я думаю, що взагалі, коли розбиваються, знаєте, рожеві окуляри, це боляче. Да. Тому і тут, ну, це ж не тільки, у людей же це їх був власний вибір не помічати того, що насправді вже трапилося в Криму. І, наприклад, я просто знаю по собі, да, що я в Крим, ну, у мене там родичі, я приїжджав туди, ще їздив, і я бачив, як змінюється Крим. В жахливо таку атмосферу все це перетворилося. І коли я приїжджав і деяким людям розказував, вони це не вірили, ну, вони просто не хотіли в це вірити. Вони казали, я свої рожеві окуляри не зниму. Тому вони не вірили, що все може трапитися, що трапилося. Коли це трапилося, вони намагалися сказати, що все не так. Це я про українців зараз, так, не про росіян. А коли вже почало, вони все одно продовжували захищати свою позицію. Тому що ці так звані рожеві окуляри – це насправді позиція, яку людина обирає. І коли будь-яка позиція атакується, то людина перше, що робить, він її намагається захистити. Просто так не віддасть. Тому що це він, людина сама повинна дійти до того, що ця позиція, вона тільки, ну, погіршує все. Погіршує, що ця позиція віддаляє від реальності, яка відбувається, що ця позиція виводить в якісь ідеологічні сфери, але ніяк не допомагає жити, ну, в тому, що є, і вона починає конкурувати з почуттями, які йдуть зсередини. Я просто знаю тут, знаєте, іноді люди є такі, які відчували себе зрадниками. Коли вони перебуваючи тут, в досвіді такому ж самому, але вони намагалися пояснити, що все, що відбувається, все ж таки не зовсім так, що, ну, там якісь наративи використовували, такі близькі до російських наративів. І у них з одного боку ідеологічна позиція,
а з іншого боку почуття, що вони зрадники. І це важкий досвід. Я просто знаю про це, тому що я з такими людьми стикався, спілкувався, і я бачив, наскільки їм важко пережити все це. І їм, звісно, хотілося потрапити в середовище, яке б їх підтримало. А вони знаходились серед нас, вони відчували тиск, тому що вони якби такі, як чорна чи біла вівця посеред всіх інших. Хтось з них, скоріше за все, змінився, а хтось, хто продовжує, це небезпечно, так би мовити, для власного здоров'я. І не в тому сенсі, що це хтось викриє їх позицію, а в тому сенсі, що це небезпечно зсередини. Вони знаходяться в постійно отруєній внутрішній атмосфері, конфлікті такому, знаєте, між їх ідеологією і почуттями. Так, у кожна людина в Україні має свій окремий досвід переживання війни. Хтось втратив, можливо, близьку людину, хтось пережив окупацію, хтось просто боїться постійних ракетних атак, а хтось просто собі продовжує умовно жити так, як до війни. Як нам потім знайти спільну мову? Тому що зараз, ну, можливо, це як вплив пропаганди, але починається, там, наприклад, у соцмережах роздмухують, що от подивіться, поки ви тут п'єте каву, хлопці гинуть в окопах. Але, тим не менше, якось потрібно продовжувати жити тут. Як нам потім порозумітися? Ну, тут, знову ж таки, це таке, ви скоріше, знаєте, це таке ціннісне питання. Особисто я вважаю, що під час війни два процеси відбуваються. Це перший процес безпосередньо, він пов'язаний з захистом, ну, таким опором, яким ми чинимо, знаєте, пручання таке і іншим, ну, всім цим оркам. І це така частина пов'язана з війною безпосередньо. Друга частина, ця частина пов'язана з відновленням країни. Ми не можемо захищати країну, яка вже загинула. Ну, тому ми повинні, хтось повинен займатися відновленням. Це абсолютно нормально під час війни. Якщо не буде мирного життя, то військовим не залишиться, ну, нема чого захищати. Якщо б умовно наша країна вся була як Бахмут, то, ну, це велике питання, а кого нам захищати? Навіщо нам захищати руїни? Люди ж захищають не Бахмут, насправді. Люди захищають можливість, ну, в іншій частині України жити, відновлюватися. І якщо, наприклад, у нас вся країна була б така, як Бахмут, то куди б поверталися вони? Оця ротація, чому іноді кажуть, що нашим людям, військовим, все ж таки легше психологічно, що вони можуть проїхати умовні 10-20 кілометрів, опинитися посеред такого, ну, про життя, яке продовжується, де їх можуть підтримати, де їм ради, де є така мирна частина життя. І вони завдяки цьому відновлюються. А всім цим росіянам, куди вони їдуть? Вони їдуть в те, що вони зруйнували до цього. Їм, у них нема зараз такого. Це вони по півроку, ну, не можуть взагалі зрозуміти, а що таке мирне життя. Тим більше, що у них вся їх країна заперечує, коли вона заперечує, ну, це ж заперечення війни взагалі, воно тоді війна уходить в фон і починає в фоні працювати. Як щось працює в фоні, коли ми за цим не слідкуємо, це дуже небезпечний процес, тому що нема контролю. І все, що в фоні, воно викликає тривогу. І от вони в такої, знаєте, ну, це про них, я про них навіть не хочу зараз. Але якщо про нас казати, то, ну, як на мене, от трохи про інше скажу. Давай. А я якось так стикався з такою думкою від військових, що не треба нас героїзувати і казати, що ми, що наші військові, наприклад, такі гіганти, справжні герої, там військові котики, там, ну, все да. таке. І кажуть, не треба, ми звичайні люди, які гинемо, треба поважати, що ми гинемо. І я з одного боку підтримую цю думку, з одного боку. З іншого боку, я розумію, що якщо наші люди, які живуть в містах, де захищених містах,
Якщо б вони не казали, що військові герої – справжні котики, і не пишалися їми, то тоді б вони сказали, слухайте, а це нормально, що взагалі ніхто не відмічає, не каже про нас, що ми герої, що ми… Це просто краще відмовлятися від надлишкових процесів, що ви занадто кажете, що ми герої, ми звичайні люди, чим казати з дефіциту, ви не забули, не ошалели там в своєму мирному світі, не забули про нас. Тому я за те, щоб давати військовим більше поваги, шани і героїзувати їх, не треба їм, хай вони відмовляться, хай вони навіть на це сваряться. Але це дає таку можливість відреагування шани по відношенню до них, а від зайвого відмовитися легше, ніж коли дефіцит десь це шукати. І ще є такий момент, що все ж таки у військових є родини. От про це я знаю якраз зі спілкування в цих деокупованих місцях. Чому все ж таки дуже важливо покращувати психічний стан людей, хто знаходиться в деокупованих місцях? Тому що їх родичі десь воюють, і коли вони телефонують і питають, як ти, а людина каже, яка чекає їх вдома, я в депресії, не можу себе знайти і не знаю, чи жити, чи варто жити, чи не варто жити, це створює вже у військового таке, знаєте, переживання, що він перестає бути, він фізично залишається на фронті, а думками він починає знаходитися десь. І він втрачає увагу, втрачає таку сосредоточеність, так мовити, в процесі. Тому, коли, коли військовий телефонує, і він розуміє, що там все добре, що його підтримують, що сили є, що, ну, що, і люди навпаки кажуть, що ми можемо для тебе зробити, то це заспокоює військових. Він тоді знаходиться там, де він знаходиться. Тому от цей процес відновлення, він важливий все ж таки. І каву іноді теж нормально попити. Ну, це цікавий момент, тому що я помічаю, що багато людей, які перебувають ніби в кращому становищі, там, в кого немає там рідних на війні, якось намагаються ніби як прибіднятися чи як. Ну, провина. У нас провина – це взагалі колективне відчуття. Так, якась провина, і вони, ну, справи добре, але відповідно до зовнішніх обставин, ну, тобто, людині і часом соромно. Ну, це адекватно. Насправді, ну, якщо людина не помічає війну, то це не зовсім адекватно. Просто тут є два моменти пов'язані з… Є люди, і це, ну, було сильніше всього помітно на початку війни, десь до літа, які взагалі перестали жити буденністю. Вони просто жили, працюючи, якби, все для фронту, все для перемоги, всі гроші віддавали, не спали, займалися волонтерством. І у них таке, ну, дістрофія ресурсів відбулася. Настільки вони, якби, втратили, що вони увійшли в таку маніакальну фазу. Є люди, які за кордоном взагалі живуть в мирних умовах, але не живуть, перебуваючи в якоїсь там Німеччині, Франції, або в Канаді, або в Штатах, а живуть, як будто би вони тільки новинами з України. Війна стала для них такою фігурою, що закрила все. Ніякого взагалі мирного життя, ніякого власного життя, ніякої буденності, тільки телеграм-канали і новини з фронту. І це перебільшення. І тоді для таких людей треба повернути їм буденність в їх життя. І це було б нормально. А є люди, які навпаки не помічають, війни нема, живуть так, як живуть. Це теж перебільшення просто в інший бік. І це теж недобре. Ну, недобре, я не в оціночному зараз кажу плані. Це недобре для самих людей, тому що вони війну виводять в фон, вона якось в них працює, вони не помічають як. І коли щось ми не помічаємо, як це в нас працює, ми не можемо сказати, ми можемо, мені ок, мені нормально. Але що за цим ок, за цим нормально стає, невідомо. І коли починаю з людиною спілкуватися, то виявляється, що людина цю інформацію не, якби, не перетравлює, а це бан такий умовний, вона банить її, вона її заперечує, і вона
її від неї закривається і постійно ходить, якби одним боком повернута до спиною повернута до війни. А це такий, знаєте, коли вже спілкуєшся з людиною, розумієш, наскільки це її лякає, що це не від емоційно, ну от не емоційно тупа людина, а просто вона перелякана настільки, що вона надає перевагу взагалі не помічати чогось. Живе, як будто цього нема. Відрізає частину життя, яке з нами зараз відбувається. А просто от коли ви кажете, що люди, там хтось каже, що пити каву – це неправильно, а хтось каже, що пити каву – це можна, і все таке. Моє особисте ставлення до цього таке. Якщо це людині допомагає пережити війну і бути адаптованою, працювати, там, а залишатися людиною. Іноді ми використовуємо більш такий влучний термін – залишатися громадянином країни. Громадянин країни – це людина, яка живе в цій країні і не ігнорує процеси, які відбуваються в країні. У нас в країні війна, це правда. І тому ігнорувати – це якісь не по-громадянськи, так би мовити. Ну, так. І якщо от якісь процеси допомагають їй бути адаптованою і залишатися громадянином країни, то це є нормальним. Нікому ще філіжанка кави, яку хтось випив, не завадила. Ми зараз ведемо ж з Росією не тільки війну фізично, так, війну збройну, а ще й інформаційну. І часто я помічаю, що подібні закиди про каву у мирних містах, або там ось перед Великоднем, пам'ятаю, постала, що от ви святкуєте, хлопці воюють. І я помічаю, що це якісь, ну, дуже схожі на якісь певні вкиди. Да. А як нам поводитися в соцмережах, і як нам, наскільки обережно потрібно це все постити, репостити, подібні такі закиди? Погоджуюсь з вами повністю, і більш того, я навіть, мені було цікаво такі відслідковувати такі вкиди, іноді я переходив на сторінки людей, хто це писав. Виглядає це, ну, тут спочатку з мети, да, мета, яку ставить всі ці росіянці, вони же, їх мета вбити. Вбити будь-яким способом. Це ж не обов'язково зброєю. Вони можуть просто вбити у нас будь-яке мирне життя. Вбити мирне життя – це означає, що всі померли. Або всі живуть тільки таким сумом, знаєте, така скорбь панує, всі забарвлено все в чорне, в сірі такі фарби, тотальний процес горювання. Це їх дуже класно, якщо б вони для них, я маю на увазі, якщо б вони це створили. Тому вони створюють яким чином? Хтось, да, я не знаю, п'є каву, йому написали, краще б ти воював, хтось пішов в гори, йому теж, якщо стільки сил. У мене є просто такий знайомий, він дуже не просто гарний лікар, а ще й відповідальний лікар. Він їздить по всіх горячих точках, працює як лікар, і в Бахмут їздив працювати, і в Херсон, і в Ізюм, як тільки він відкрився, і так далі. І коли він заради відпочинку поїхав, зайшов на Говерло, йому написали, тобі, якщо стільки сил, краще воювати. А він каже, я кожен день, я взагалі працюю на фронті. І ця сторінка, з якою це було написано, вона пуста, вона мертва. І це я сприймаю як такий вкид, що не треба вам всім жити, вам треба померти. От, тому я, це от ще переконує мене, наприклад, що ми маємо право жити. І ми повинні жити. Ми не повинні війти, знаєте, в таку тенденцію вмирання тотально. Ми повинні війти в тенденцію життя. Чому? Тому що якщо тіло країни буде живе, тіло країни буде наповнене життям, то воно циркуляцію цих процесів віддавання на фронт, воно буде набагато потужніше. І воно підтримує військових, ніж коли тіло померло, за рахунок, ну, ми не зможемо навіть в такій метафорі єдиного організму, ми не зможемо підтримати тоді їх. Щось повинно працювати, щось повинно бути здоровим, і щось повинно бути таким, що може віддавати від
таких не надлишків, а від здоров'я, а не від смерті, як нас намагаються в це штовхнути. Да, власне, от ці ж навіть вкиди зі знущаннями над українськими полоненими, коли там періодично ці відео закидують, дуже багато моїх знайомих це все репостять, щоб показати, ось подивіться, що відбувається. Але в першу чергу це ж впливає на нас самих. Тобто, коли ти відкриваєш стрічку там Інстаграма і просто листаєш, а там на тебе навалюється весь цей жах. Як нам взагалі дійсно екологічно поводити себе в соцмережах? Таке ж не можна постити. Чи це варто постити, щоб бачили? Тут, Ян, я теж вам відповім тільки таким чином, що той, хто постить, він в цьому щось знаходить для себе. Різне. Але чомусь людина може цим постом кричати, допоможіть. Але цей крик, він теж звертає увагу до чогось. Хтось цей пост, різні мотиви. Але якщо, наприклад, вам, чи мені, чи комусь ще, це нема ресурсу на це дивитися, нам не треба на це дивитися. Ми за психогігієну, на жаль, зараз настільки сама ця... я взагалі вважаю, що у нас два небезпечних параметри. Перший – це інформація, яка постійно надходить, а другий параметр, він ще більш небезпечний, ми просто його не помічаємо. Це кількість інформації, яка надходить. Зараз ми перенавантажені інформацією. Ми можемо прочитати... зараз як відбувається? Ми можемо пролістати телеграм-канал, де буде за день 250 новин. Вони будуть всі умовно такі, що нічого не відбувається, ми будемо вважати. Але це 250 новин. Їх просто вкинуто в нашу психіку, і вона їх все одно пропрацьовує. Тому що психіка так організована, що все, що поступило, вона якби починає розподіляти. Складати. Якщо вона не може це скласти по таких полицях, то вона складає хоча б в певний мішок. Але все одно втрачається психічний ресурс. На жаль, над кожним не стоїть людина, яка буде нагадувати «пеклуйся про себе». Тому це наше завдання – піклуватися про себе. І нагадувати собі, що так, стоп. Треба зупинитися на сьогодні, нічого не дивитися, взагалі просто походити, погуляти. От слава Богу, що зараз ми входимо в літо, а не в зиму. Тому що перед зимою, я хвилювався достатньо сильно. Не ви один. Всі хвилювалися. Я не знав, як ми пройдемо, але ми пройшли. А літом взагалі на вулиці тепло, ростуть рослини, літають птахи, співають. А як нам спілкуватися із закордонними нашими знайомими? Яку їм варто поширювати інформацію про Україну, щоб не згасала ця підтримка, яку вони нам надають? Тобто я розумію, що якщо це буде суцільний жах війни, вони рано чи пізно закриються від цієї інформації, тому що будуть нездатні її перетравити. Як нам балансувати? Тут просто слава Богу, що це зараз не тільки наша справа поширювати інформацію. Я маю на увазі звичайних громадян, поширювати інформацію про війну. По-перше, у нас дуже класно працює МІД, а у нас все ж таки якось працює вся наша зараз державна система на поширювання цієї інформації. А по-друге, що набагато краще. Що зараз у нас є країни, які насправді нас підтримують. І вони на державному рівні цю інформацію поширюють і розказують. Це вже не наша відповідальність. Ми, знаєте, не як колись в Уганді, коли була війна, там це була справа місцевих, розказати, що у нас жахи. Вони були в повному інформаційному вакуумі, про них ніхто не знав. І вони поширювали, що тут туці вбивають хуту, чи навпаки, хуту, туці, вже не пам'ятаю. Але це був справжній жах. І вони намагалися докричатися, їх ніхто не чув, тому що люди, цього нема в інформаційній повістці, і нема. У нас, я зараз, наприклад, коли я спілкуюся з людьми, які з-за кордону, які не наші українці за кордоном, а які справжні, так би мовити, да, представники своїх країн, я кажу, що ми живі, там працюємо на перемогу. І все. А все інше вони бачать не від мене.
І наостанок короткі побажання, короткі поради, як нам пережити жахи війни і зберегти ментальне здоров'я. От, піклуватися про себе, їсти кожен день, гуляти. Ну, знаєте, здесь такі поради, вони насправді робити те, ну, просто не фіксуватися на чому. По-перше, нам треба, як от важливий, да, такий момент, диверсифікувати все. І вкладання грошей, а тут у нас диверсифікувати, звідки ми отримуємо ресурс. Краще все ж таки, якщо є сили, займатися різним, тому що це буде тоді підживлювати з різних джерел, і тоді людина буде, от це як вкорінення в життя. От не один повинна корінь, знаєте, пускати на 30 метрів, як іноді виноградна лоза робить. Краще зараз мати багато таких джерел живлення. А ще один момент, це що у нас дуже добре, 90% у нас зараз поділяють віру, ну, в нашу країну, там, в армію і в нашу перемогу. Це означає, що у нас є певне таке, знаєте, єдинство між людьми, з'єднаність така. І от цю з'єднаність, на неї теж треба спиратися, розуміти, що, знаєте, по вулицями походити, подивитися на людей, які тут живуть, збагачувати себе за рахунок нашої, ну, різниці між людьми, а крім того, за рахунок того, що все ж таки всі вони тут, я знаходжусь тут, вони знаходяться тут. І це отак просто набуватися в такому соціальному полі. От я б так порадив. Я набуваюся. Дякую вам за таку цікаву розмову і змістовну. Побажаю вам тільки успіхів у вашій роботі. Сподіваюся, ще можливо побачимось. Дякую, я вам теж успіхів. Да. Дякуємо.